За що таке випробування, лише Всевишній знає. Важко передати біль та сум, коли спілкуєшся з пораненими бійцями, котрі нині у шпиталях. Вони розказують історії, які мирним людям слухати нелегко. Нині у госпіталях країни лікується понад 500 постраждалих у зоні АТО. Майже чверть із них у важкому стані. Медики від Міністерства оборони рапортують, медична система – єдина ланка, яка повністю готова до війни. Але санітари Євромайдану, які зараз працюють у зоні бойових дій, іншої думки. Окрім дефіциту медичних препаратів на полі бою, не вистачає броньованих швидких, а табелі оснащення підрозділів не відповідають ситуації. Ампутували ногу і доставили до місця, сюди. Почуваю себе нормально. Він тримається перед журналістами. Потрапив під артобстріл під Луганськом. У багатьох його сусідів у лікарні також немає руки або ноги. Це перебіг травматичної хвороби у цих хворих, які на даному етапі ускладнюються наявністю гнійних ускладнень. Їм нужна длительна буде реабілітація, лічення. Наразі у шпиталях країни понад 500 постраждалих у зоні АТО. Майже чверть із них у важкому стані. Їхні родичі безмежно вдячні лікарям. Знайшли його в Дніпропетровську, йому там ампутували ногу, а потім його переправили сюди, в Київ. Мене не налякало, то, що в нього немає ноги. В зоні антитерористичної операції працюють 350 лікарів. Звідти поранених армійців відправляють в один з чотирьох шпиталів. У Львові, Одесі сюди потрапляють з ураженнями очей, Києві та Харкові. Тут працюють відірваними кінцівками. У столичному та харківському шпиталях наразі лікується майже 300 поранених. Військових медиків у нас вполне достатньо. От зараз в зв'язку з мобілізацією ми укомплектували всі посади на 100%. Я не боюся сказати навіть такого слова, що, напевно, єдина система, яка була готова до війни, це медична служба. З райдужними медичними перспективами не погоджуються медики Євромайдану, які наразі працюють в зоні АТО. Тому деякі просять не показувати їхні обличчя. Військова медична служба, вона фактично починає відроджуватися. Табелі оснащеності підрозділів медичних, там ще лежать шини Дітерікса, це такі дерев'яні конструкції складні, які не те, що на полі бою її можна накласти. От, і лікар в нормальних умовах буде накладати дуже довго. Окрім дефіциту медичних препаратів, на полі бою не вистачає броньованих швидких. За кожним підрозділом закріплено лікарсько-сестринську бригаду, до якої входять два хірурги, анестезіолог, медичні сестри та фахівці з перев'язки. Діяльність такої кількості медиків не скоординовано, що, на думку активістів, шкодить пораненим. Запропонована система цивільно-військового координаційного штабу, враховуючи те, що з одної сторони є певна засекреченість тих операцій, які відбуваються, з другого боку, велика кількість медичних працівників повинна координувати свої дії. Медичний університет імені Богомольця – єдиний в країні, що готує військових лікарів. Щороку це 40 фахівців. Однак працювати у шпиталях або практикувати у зонах військового конфлікту можливість є не в усіх. В університеті кажуть, через відсутність практики факультет військової медицини кілька разів намагалися закрити. Мабуть, ще й тому сьогодні система трохи розгубилася перед війною. Тяжело сказати взагалі про стан військової медицини. Да? Якщо остання війна, слава Богу, в Україні була майже 70 років назад, є дійсно військові госпіталі, служба военной медицины, однако, как мне кажется, то на протяжении последних многих десятилетий эти доктора не сталкивались с раненными, с множественными повреждениями. Эксперты закликають не забувати військову медицину, відроджувати навчання та практику в зоні бойових конфліктів інших країн, поки кількість померлих у шпиталях не стала дорівнювати кількості загиблих на полі бою. На сьогодні в лікарнях не змогли врятувати 4 армійців. Євгенія Овчинникова, Олексій Євченко, Ганна Войтенко. Факти ICTV.